Тритижневе немовля з Долинської громади Кропивницького району захворіло на коронавірус. У матері і батька дитини ковід виявили 5 днів тому. Всі лікуються вдома. Не підтвердили коронавірус лише у старшої 7-річної доньки. Від хворих її ізолювали. Сьогодні стан дитини розцінюється як легкий. Всі троє – мама, тато і дитина – знаходяться під лікуванням, під наглядом лікарів сімейних, а також лікаря, безпосередньо педіатра, який веде це немовля. Потреби в госпіталізації немає. Сезон вакцинації від грипу у розпалі. Окрім коронавірусу, українці потерпають від традиційних сезонних захворювань. Цьогоріч в Україні фахівці прогнозують циркуляцію 4 штамів грипу. Ми знаємо, що це будуть 2 віруси А і 2 віруси Б. Що стосується вірусів А, це Вікторія, H1N1PDM09, А Камбоджія, H3N2, а також 2 віруси грипу Б, Вашингтон і Пхукет. Аби захистити себе, лікарі радять зробити щеплення. Для цього варто записатися на прийом до сімейного лікаря і отримати рецепт. Придбати препарат в аптеці. В середньому його вартість – 340 гривень. Транспортувати його до поліклініки треба в термосумці. Кропивничанка Анна Гончаренко щеплення від грипу робить 2-й рік поспіль. Каже, торік після вакцинації хворіла, втім без високої температури, і одужувала швидше, ніж зазвичай. Вирішила вакцинуватись, тому що працюю в офісі, де багато моїх колег, також і робота пов'язана із взаємодією з іншими людьми, і домашніх не хочеться наражати на небезпеку. Усвідомлення того, що треба вакцинуватися від грипу, прийшло лише торік. Шкода, тому що якщо б вакцинувалася раніше, могла б зекономити собі і час, і кошти, і, можливо, і в якійсь мірі здоров'я. Лікарі кажуть, у цьому епідсезоні охочих вакцинуватись більше. Нерідко цікавляться тим, чи можна комбінувати щеплення від ковіду з вакцинацією від грипу. Дуже обережно треба комбінувати живі вакцини. Так як ні, вакцина від коронавірусу не являється живою вакциною, жодна із зареєстрованих в Україні і світі, ні, вакцина від грипу не являється живою вакциною, то такі вакцини комбінувати можна. Це не буде викликати якихось додаткових реакцій чи ще якихось додаткових наслідків. Звичайно, і одна, і друга може давати температурну реакцію, і дуже важко диференціювати тоді, яка конкретно із них дала. Тим не менше, якогось суттєвої шкоди або якихось проблем з формуванням імунітету як до одної інфекції, так і до іншого не буде. Робити щеплення фахівці радять за 3 тижні до початку епідсезону. Втім, перед цим варто обов'язково проконсультуватися з лікарем. Марія Тарасенко, Катерина Савінова, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Підготовчі роботи для будівництва Макдональдсу розпочали у центральному сквері Кропивницького. Наразі тут встановили паркан. 17 жовтня екоактивісти вийшли на прощальну фотосесію у сквері. У руках тримали гасла. Сквер проміняли на котлети, печія «Привіт» та кисень «Пока». Також зібрали близько 30 підписів, які передадуть до суду. Чим це все закінчиться застройка, ми не знаємо. Ще там буде плану будівництва ще немає, хоча він вже мав би висіти. Його не повісили, і як там буде далі, не знаю. Тому, скориставшись можливістю, хто міг, хто був в місті, вийшли, пофотографувалися. Ми підписали заяву, так як йде судовий процес, і наша юристка підготувала скаргу до суду. Поки триває судовий процес, ніяких робіт там не повинно бути. Прогріти приміщення шкіл і дитсадків протягом 2 наступних тижнів. Таке завдання дав комунальникам Кропивницький міський голова Андрій Райкович. З 1 листопада школярі повернуться з осінніх канікул, тож у класах має бути тепло. А от обігрівати дитячі садки міський голова порекомендував за допомогою сертифікованих електрообігрівачів. Порекомендувати батькам дітей тепліше одягнути і проконтролювати вихователям, няням, колективам дитячих садочків, як виконуються ці рекомендації. Це набагато краще, ніж зачинити садочки і відправити на локдаун місто. Ми поки що не зайшли в червону зону і не треба туди поспішати.
Четвертий етап чемпіонату України з автокросу відбувся в Олександрії. Змагання пройшли на автомототрасі «Вербова Лоза». Олександрійський етап став наймасовішим цього року. Сюди з'їхались понад півсотні учасників з Білорусі, Молдови та різних куточків України. Найкращих визначали в 9 класах автомобілів. Найбільше перемог здобули автогонщики з Києва. Траса тут саме чудова, класна, і взагалі мені подобається ганятися на автомобілях, тому що це клас, це весело. Суперники сильні, але в мене виходить їх перемагати, обганяти, і я получаю свої кубки. В цьому році виповнилось 53 роки, як на цій трасі відбуваються змагання з автомотоспорту. Щодо того, звідки з'явилась така ідея, для Олександрії це не новина проводити такі змагання, маючи таку чудову трасу. Є у нас чудові люди, які опікуються автомотоспортом. Якщо говорить про сьогоднішнє свято, то говоримо про Володимира Крицько. Він вийшов з такою ініціативою, і міська влада, Сергій Анатолійович Кузьменко, міський голова, пішли йому на зустріч, ми допомогли всім, чим треба було допомогти в організації даного свята. Як бачимо, свято вдалося. Порцеляновий посуд 19 століття отримав музей мистецтв у Кропивницькому. Його передала меценатка з Канади Олена Берикул-Криворучко. Жінка має українське коріння, тому вдруге дарує для музею частину своєї колекції. І в неї було дуже велике прохання, щоб ця колекція вона була саме представлена в експозиції. Вона не зберігалась в фондах, не зберігалася у шафах, а вона слугувала для популяризації мистецтва і саме порцелянового мистецтва широкого вжитку. Свою колекцію жінка збирала протягом життя. Експонати з різних країн світу – це тарілки, чашки, статуетки та вази. Нова колекція є доповненням до тієї, яку канадійка дарувала музею півроку тому. Розширення до колекції додачі ось такої вази. В нас вже є грецького варіанту тарі з позолотою. Ось ці, які з позолотою, вони є відповідно більш дорогоцінні. Унікальною річчю є чашка, яка призначена для вусатих чоловіків. Чому вуса? Ось ми можемо побачити всередині ось такі ніби вусики. Коли ви п'єте, аби ваші вуса, вони вам не заважали, і ви могли пити нормально там чай чи каву. Нині працівники музею опрацьовують подарунок меценатки. Побачити експозицію із побутової порцеляни всі охочі зможуть через 2 тижні. Ірина Вернигора, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Дев'ятнадцятого жовтня лише вночі очікується невеликий дощ, в інший час доби без опадів. Вітер північно-західний з переходом на південно-західний 7-12 метрів на секунду. По області в день температура становитиме від 8 до 13 градусів тепла, вночі 1-6 градусів із позначкою плюс. У Кропивницькому температура в день 10-12 вище нуля, вночі 3-5 градусів тепла.